Вітаю у цей вечірній час усіх, хто дивиться Перший міський телеканал. В ефірі програма «Тема дня» і в студії Олександр Хрищенко. Швидко до зміни. Закон про імпічмент, справи топ-корупціонерів для антикорупційного суду та відтермінування штрафів для євроблях. Цього тижня Верховна Рада ухвалила низку законів. Зокрема, нардепи підтримали документ, що передбачає процедуру імпічменту президента. Про роботу Верховної Ради за цей тиждень говоритимемо з гостем нашої студії. Це доктор технічних наук Ігор Шелевицький. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Давайте от спробуємо розібрати, що депутати розбирали цього тижня. Зачепимо питання і депутатської недоторканності минулого тижня. Але спершу про імпічмент. Цей закон, на вашу думку, переваги, можливі недоліки? Ну, власне кажучи, те, про що так довго-довго говорили, нарешті зреалізували, але, здається, ще не остаточно. У всякому випадку, що можна сказати? Ну, дивлячись на цей законопроект, це дуже тривала процедура, настільки тривала, що швидше за все, навряд чи вона буде колись реалізована в такому випадку. Я думаю, що в Україні президентів міняють трошки в інший спосіб, якщо відбуваються якісь такі неприємні речі. Тому що такий от процес спочатку мають ініціювати, потім створити комісію, потім ця комісія має винести рішення, потім знову голосувати, потім Конституційний суд, Верховний суд має і так далі, і так далі. Тобто це... Ну, принаймні, десь на місяць має, як мінімум, затягнутися ця вся процедура. А враховуючи ті повноваження, ті важелі, які є в руках президента, то навряд чи ця процедура може дійти, власне кажучи, і до логічного завершення, до винесення як такого імпічменту. В самому законопроєкті там є певна невизначеність з тим, за що ж саме імпічмент може бути президенту, ну, зрозуміло, за державну зраду та інші злочини. Що таке інші злочини, також не деталізується. От. Ну, одним словом, з одного боку ми маємо плюс в тому, що, в принципі, вже є процедура, є шлях такий, але з іншого, навряд чи ця процедура практично може колись реалізуватися саме в такий спосіб. Ну от на сьогодні для України, на вашу думку, цей закон, він потрібний, так от? Ну, це, скажімо так, це швидше робота, з моєї точки зору, на публіку, на виборця, ніж практичний інструмент впливу і реалізації. Він не може бути реалізований практично. Так, добре, зрозуміло. Йдемо далі. Минулого так тижня закон про зняття депутатської недоторканності от ухвалили. Які ви бачите плюси, мінуси? Ну, я однозначно бачу в цьому мінуси, тому що якщо повернутися до історії парламентаризму в Україні, то якраз депутатська недоторканність, вона була прийнята за наполяганням якраз демократичної проукраїнської, ну, можливо, меншості на той час, і вона дійсно гарантувала захист парламентаріям, тому що історія от українського парламентаризму, вона дуже складна. Там і комуністичні сили були дуже потужні і так далі. Але так склалося, що все-таки в Україні склалося якийсь консенсус або якась повага до недоторканності депутата. Тобто ми бачили, що навіть під час таких гострих криз політичних, під час майданів ніхто депутатів не чіпав. Тобто це той факт, який, власне кажучи, поважався. З іншого боку, було декілька випадків, коли парламент давав дозвіл на зняття такої недоторканності, ну і позитивні, і негативні випадки. Зараз, власне кажучи, позбавленням такої недоторканності парламентар стає, як ми з вами, рядовими людьми, і, в принципі, до них може мати претензії будь-який слідчий, будь-який орган і так далі. І це робить їх дуже такими, ну, залежними, в принципі, да, від тих людей. Ми знаємо, що зараз наша правоохоронна система не знаходиться в такому хорошому стані, і судова не знаходиться в хорошому стані. Тому на парламентаря можна дуже сильно тиснути. І з моєї точки зору, якраз позбавлення депутатської недоторканності – це такий популістський дуже крок, але в наших умовах він практично знищує парламентаризм. Тобто парламентар буде змушений шукати
когось впливового, хто буде його захищати. Той, хто впливовий, його і так ніхто не чіпає. А людина, яка потрапила в Верховну Раду і не має такого впливу сильного, таких зв'язків, вона буде однозначно змушена або підпорядковуватися і бути дуже лояльною, щоб не потрапити під такий прес, або змушена буде шукати якихось таких впливових покровителів. Пане Ігоре, але і є випадки, коли народні обранці, використовуючи власний мандат, так от, задля власних цілей, так от, використовують. Ну, звичайно, такі моменти є, але їх, по-перше, небагато. Все-таки обирають в парламент виборці, вони якось все-таки дивляться, кого вони обирають, так? За поведінкою цих людей і так далі, вони можуть їх не обрати на наступний раз. Звичайно, це такі резонансні випадки, коли злочини чинять депутати, вони мають такий широкий резонанс у суспільстві, але з моєї точки зору це все-таки, ну, недоліки цього закону, недоліки в тому сенсі, що це дає дуже сильний вплив і можливості тиску на депутатів, вони не перекривають ті вигоди, які ми отримуємо. Зрозуміло. На вашу думку, більше мінусів, аніж плюсів. Так. Я змушений нагадати, і з вашого дозволу це зроблю, що наші телеглядачі мають змогу долучатися до обговорення теми. Телефон ви бачите на власних екранах 067-827-0050. Можливо, у вас, шановні телеглядачі, є запитання до нашого гостя. Будь ласка, телефонуйте до студії, ставте свої запитання. У нас, нагадаю, доктор технічних наук Ігор Шелевицький. Говоримо ми на тему роботи Верховної Ради і ухвалення різних законопроєктів минулого і позаминулого тижня. Закон про незаконне збагачення. Так? Також багато хто чекав, ну я знаю, от і пересічні громадяни, так? Це для них тема така теж непересічна. Ну, що таке закон про незаконне збагачення? По-перше, я дивився там суму, вона здається, якщо більше 10 тисяч доларів є якесь придбання чиновником або державним службовцем, і якщо ця сума виходить за межі його офіційних доходів, то ця сума може бути конфіскована. З моєї точки зору, сума не дуже велика, в принципі. Якщо ми бачили, які статки є у держслужбовців по їхнім деклараціям і так далі, то це взагалі мізерна сума. І я думаю, що ця сума, вона буде, ну, таким, скажімо, способом демонструвати, скажімо, боротьбу з незаконним збагаченням дрібних, дуже дрібних чиновників, розумієте? То в першу чергу них, так, буде спрямовано це? Спрямовано, так, да, спрямовано десь на них, тому що це такий дуже-дуже низький поріг. З того, що виступали депутати-парламентарі, які обговорювали цей закон, там є багато питань, зв'язаних з процедурою і так далі. От. Тобто турбує найбільше те, що закон, він дуже так похапцем швидко це все приймається, давайте, народ чекає, а потрібна така юридична серйозна оцінка цих всіх речей. Ще один такий цікавий закон про викривачів корупції. Тепер українці зможуть писати доноси на корупціонерів, так, і щось за це отримувати. Компенсацію якусь. Ваша думка, так? Ну, це дуже небезпечний закон в наших умовах. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, не вирішене питання якості правоохоронних органів. Причому, ну, навіть це не слова опозиції, там, генеральний прокурор або Шапка відверто каже, що правоохоронні органи – це практично банда на сьогоднішній день. І от в цих умовах їм в руки дається ось такий інструмент, що хтось анонімно, наприклад, на мене напише донос, і до мене прийдуть, і будуть з мене шукати ці гроші, і так далі, і так далі. Mm-hmm. Ну, абсолютно реальна річ, а чому ні? Як я з цим буду боротися? Я піду в суд, якому я не довіряю, я мав практику, скажімо так, роботи з судами, і я розумію, що я не можу захистити себе в цих судах.
а тим більше в якихось правоохоронних органах інших і так далі. Вони не реагують, якщо вони будуть в спілці працювати з такими людьми, які будуть строчити такі доноси, і потім приходить і забирати ваше якесь там майно, ще щось таке. Тобто знову бачите недоліки, да, виключно. Так, тобто в тих умовах, які є, в умовах такої невідповідності і поганої якості, скажімо так, а часом і просто злочинності правоохоронної системи, це дає їм в руки таку дуже потужну механізм тиску на громадян і заробітку, скажімо так. Для володарів євроблях також там є новина. Закон про відстрочення застосування штрафних санкцій, я читаю зараз, як він називається точно, за порушення порядку ввезення транспортних засобів на митну територію України. Ну, можна поздоровити власників євроблях. Вони мають ще десь півроку на те, щоб якось вирішити це питання. От, це, звичайно, такий приємний бонус для них. З іншого боку, це дає їм надію, що їм ще перенесуть, можливо, десь на півроку. От. Так що, що тут можна сказати? Це таке. Ну, серед таких також законів, які відходять, скажімо, на другий план, це законопроект, який збільшує штрафи так за перенавантаження фур на дорогах. Ну, там офіційна інформація йдеться про 34 тисячі гривень саме про таку штрафну санкцію. Ну, знову ж таки, от ваша думка, що вплине якось так, це надзвичайно актуальна тема. Ми якраз знаходимося в такому регіоні, де в нас проходить траса Кривий Ріг Миколаїв, яка практично повністю знищена, і ніякі ремонти, ніякі роботи тут не допомагають. А навіть коли встановлюють якісь вагові пристрої, їх об'їжджають, купують і так далі, і так далі. Тобто, ну, виграш від таких от перевезень, від перевантажених автівок, він набагато перевищує ці всі штрафи. Я, знову ж таки, ну, мені важко оцінити ефективність цього закону, тому що свій час Омелян, міністр інфраструктури, пропонував цілий комплекс заходів, коли відповідати за перевантаження мав не тільки водій автівки, але і той, хто відправляв вантаж, і той, хто приймав вантаж, тобто цілий такий от ланцюжок. От. І це, на вашу думку, більш правильно? Ну так, але я не знаю, ну, наскільки це враховано в новому законі, чи це є лише штраф. Якщо це лише штраф, то я думаю, що це не буде дуже ефективно, тому що, ну, відразу підуть хабарі за те, що ви не штрафуйте, а ви пропустіть там і так далі. З другого боку, у нас дуже мало таких постів зважування автомобілів. Але це, безумовно, така актуальна, звичайно, надзвичайно актуальна проблема, особливо для нашого регіону. Це дороги з Кривого Рогу, це везуть метал усі боки, везуть зерно усі боки. І от напроти, якраз по Нікопольській трасі, можна побачити ці ваговози, які розбивають дорогу, буквально дорога роз'їжджається. Ну, тобто ви вважаєте, що суттєво якось так на це позитивний, це позитивний момент, але я не думаю, що це достатньо для того, щоб вирішити цю проблему. Але ще раз маю сказати, що приймається дуже багато законів. От, наприклад, 11 числа було проголосовано 13 законопроєктів. То проаналізувати їх і відреагувати на всі, ти реагуєш в основному на ті, які мають резонанс. Там, наприклад, знятий був закон про, ну, щось зв'язане з інформаційною безпекою і так далі, що ми мали вже карточки купувати за телефонні, за паспортами, там, вести реєстрацію, тобто щось таке навіть більш строге, ніж в Росії з телекомунікаційними послугами. Але він був відкладений, відізваний, ну, от, тобто в цьому такому потоці прийняття законопроєктів, да, важко дуже відслідкувати детально, що ж там відбувається. Мені от цікаво вас запитати, ви активно слідкуєте за політикою, і от щодо от роботи, так як ви її оціните, роботу Верховної Ради от за цей період, так, від початку нової Верховної Ради, і, можливо, у вас, на вашу думку, які потрібно, наприклад, ухвалити закони, так, щоб першочергово, так, щоб хоч якось змінити життя на краще українців. Так, розумієте, це важко так сказати, але якщо давати оцінку парламенту, то мене, наприклад, найбільше турбує, власне кажучи, зникнення парламентаризму в парламенті. Ну, знаєте, як в Росії дійшли до того, що сказали, що парламент – це не місце для дискусій.
І щось подібне ми, принаймні, з початку роботи парламенту якраз і спостерігали. Тобто кажуть, ну як, ми ж в більшості, ми маємо повну більшість, для чого нам рахуватися там з якимось, з меншістю, з опозицією і так далі, і так далі. От, звичайно, це та проблема, яка вічно була в нашому парламенті, невраховування опозиції, але до такої міри брутально, так скажімо, з опозицією ще ніхто не поводився. Ви маєте на увазі за весь час? За весь історії, час українського парламентаризму, угу. Такої брутальності, от, тобто ми перемогли, а ви навіщо? Ну, тоді парламент, в принципі, не потрібен, тоді парламент як інституцію потрібно закрити, от, ну, люди прийшли, голосували, голосують і все. З другого боку, це прийшли молоді люди, і я, наприклад, слухаю радіо, там зранку, да? Українське радіо показує, і ось вони виступають, і вони в один голос кажуть, а ми бачимо свою місію в прийнятті законопроєктів, законів. В прийнятті, що це означає? В голосуванні фактично. Да? Тобто вони не можуть дати оцінку цим законопроєктам, сказати, з чим вони згодні, з чим не згодні. Тобто вони всім згодні, вони кажуть, от народ зачекався, ми тепер всі закони поприймаємо, і все буде добре. А я в цьому дуже сильно сумніваюся, тому що я не знаю, звідки приходять ці закони, точніше, вони приходять з адміністрації президента, точніше, з офісу президента, да? Хтось їх там готує. І не те, що парламентарі, а й громадськість, юристи і так далі, вони не мають часу оцінити якість цих законів. Ми пам'ятаємо, що коли парламент раніше там працював, якісь такі серйозні закони приймалися, то і Венеціанська комісія розглядалася, міжнародні там інституції, громадськість і так далі, це все обговорювалося. Довго-довго дуже приймали. Ну, а тепер кажуть, що так нема часу на ці всі процедури, давайте ми бистренько проголосуємо, і все стане класно. Та не стане воно класно, тому що ви порушуєте процедуру, і це є, ну, такі серйозні речі. Ми побачимо наслідки прийняття цих законів десь через півроку, рік, не менше. А то й через 2-3. Ви відповіли на моє наступне запитання. Я хотів вас запитати якраз, через скільки можна буде про щось конкретне вже говорити, на вашу думку, за час роботи Верховної Ради? Ну, деякі речі ми вже можемо говорити. Наприклад, сьогоднішня розпуск Центральної виборчої комісії – це дуже серйозне рішення, яке матиме наслідки, ну, я думаю, вже дуже швидко, а можливо, навіть ми будемо бачити реалізацію весною, тому що після цього якраз був, як тільки розпустили Центральну виборчу комісію, міністр закордонних справ зробив заяву, що вибори у нас пройдуть не лише на підконтрольній території, а ще й на непідконтрольній території. І відразу стало зрозуміло, чому міняють Центральну виборчу комісію. До цього мовчали. От тепер, очевидь, зрозуміло, що в Центральній виборчій комісії будуть ті люди, які будуть це підтримувати. Тобто ви не підтримуєте, правильно зрозуміло? Звичайно. Взагалі історія з Центральною виборчою комісією, вона дуже довга. Порошенко дуже довго не міняв тих, хто вже вийшов їхній термін. Нарешті їх поміняли в минулому році. Були проведені вибори. Претензій ніби до виборів ніяких не було в процесі і до складу ЦВК. ЦВК відпрацювало, провела ці вибори без претензій ніби таких. І от коли дійшло питання до сьогодні, вдруг виникають такі, що а от рішення ЦВК були якісь там неоднозначні. Когось реєстрували, когось не реєстрували. Я розумію, що такі претензії можуть бути, ну, але опозиція слушно кажуть, що давить голос, так? Представник говорить, ну давайте ми заслухаємо цих людей на парламенті, які в них претензії, що вони з цього приводу скажуть і так далі. ЦВК пояснює, що ми виконували норми закону і так далі. Ми не реєстрували там товариша такого-то К, тому що в нього громадянство не тільки України, а ще когось там і так далі, і так далі. От, але тепер ми розуміємо, що це суто політичне рішення, яке направлено на те, щоб провести вибори в непідконтрольних територіях. Тобто це так званий план міністра закордонних справ Німеччини. От, це такий дуже негативний для України сценарій. От, і це підготовка, власне кажучи, до зустрічі в нормандському форматі. Пане Ігоре, дякую вам за участь у нашій програмі. Вона добігла кінця.
як завжди, дискусійно, так, продуктивно ми з вами поспілкувались. Дякую за те, що приходите. Дякую. До нас. Дякую. Нагадаємо нашим телеглядачам, що говорили ми на тему роботи Верховної Ради минулого тижня. За минулий тиждень ось з доктором технічних наук Ігорем Шелевицьким. Ось на цьому ставимо крапку. Для вас працював Олександр Хрищенко. Попереду традиційно на вас чекає проєкт «Народна думка», тож також не перемикайте. До побачення. Думаю, да. Если уже менять что-то в стране, то нужно менять это изначально. Если они себя скомпрометировали, пусть уходят. Треба. Тому що, якщо нова власть прийшла, значить, треба все міняти по-новому. Не тільки починати з голови, треба і з хвоста. Риба портиться. З чого в нас? З голови. Значить, треба все міняти. Да, я так думаю, да. Потому что они гребли деньги, и я думаю, если их полностью убрать и заменить, как бы сказать, то будет лучше в Украине. Это понятно и так.